Сьогодні 27-ма річниця Чорнобильської катастрофи. 1986 року вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Від вибуху і при гасінні пожежі, що тривала близько 10 днів, загинуло більше 30 людей. За неофіційною статистикою, жертвами стали не менше 15 тисяч людей, які були уражені радіацією. Цю надзвичайну подію весь світ назвав катастрофою планетарного масштабу. Постраждалими внаслідок аварії на ЧАЕС визнано понад 2 мільйони українців. Це ліквідатори, які працювали на четвертому реакторі з моменту пожежі і до спорудження саркофага, евакуйовані мешканці зони відчуження та люди, котрі залишилися жити на забруднених територіях у Київській, Житомирській і Чернігівській областях. Постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС регулярно проходять медичне обстеження. Здоровими лікарі визнають лише одиниці. Найчастіше чорнобильці хворіють на серцево-судинні захворювання та рак.